Луцьку двоє невідомих намагалися витягти гроші із платіжного терміналу, що поблизу магазину «Знання» на проспекті Волі. Близько 8 ранку, коли на вулиці було майже видно, двоє молодиків порпалися у терміналі. Пізніше з'ясується, що злодії здерли верхню кришку терміналу, використавши шматок труби, який валявся поряд з місцем злочину. Потім вони зняли з пристрою монітор та купюроприймач. До грошей, скоріше всього, дістатися не встигли, бо, як то кажуть, спалилися. Їх побачив перехожий, недовго думаючи, зателефонував у поліцію. Зловмисники, зрозумівши, що афера вийшла з-під контролю, подалися навтьоки. За ними побіг і перехожий, втім наздогнати зловмисників не вдалося. Наші викликали СО, і цим екіпажам передали орієнтування. Відомо, що вони на вулиці Глушецьку бігли. Станом на обідню пору неділі 6 лютого зловмисників так і не знайшли. Розтрощений платіжний термінал патрульні заклеїли чорною плівкою, а усі речові докази забрали.